Локус. Слідами руїн. Таврія, Приазов'я, розлогі береги Дніпра та Чорного моря, чумацькі шляхи, степи, термальні джерела, гейзери, піски, залишки пізньосківських городищ. Традиційно в українців Херсонщина асоціюється з кавунами. З давніх давен вона уособлює собою образ національної нескореності. Історично сучасно найбільш південна область України продовжує пам'ять про колишнє давньогрецьке місто Херсонес Таврійський. З цією територією тісно пов'язані біографії багатьох історичних осіб України, Польщі, Італії. Саме тут колишню запорізьку славу примножували козаки та їхні отамани – Сидір Білий, Захарій Чепіга, Антон Головатий, зусиллями яких було створене Чорноморське козацьке військо. Легенди донесли до наших днів буремне минуле Херсонського краю. Безкраї степи колись заселяли і сармати, і скіфи. Досі туристів, що їдуть до Чорного моря, обабіч траси зустрічають скіфські кургани. В часи, коли Катерина ІІ зруйнувала Запорізьку Січ і покріпачила Україну, саме на Херсонщині козаки заснували спочатку Олешківську, а пізніше Кам'янську Січ. Останній форпост козацької слави. Сюди ж у безводний, випалений сонцем степ тікали кріпаки, що не могли змиритися з гіркою долею безправних рабів. Козаки захищали український народ від татаро-турецьких набігів, впроваджували нову форму господарювання з гарантіями вільної праці і приватної власності. Плекали власний кодекс прав і вольностей. Нині Херсонська область славиться розвиненим сільськогосподарським виробництвом. Агропромисловий комплекс області займає майже 2 мільйони гектарів, що є найбільшою площею орних земель в Україні. Промисловий комплекс області складають понад 200 підприємств різних галузей – машинобудування, ливарного виробництва, легкої, харчової, переробної, хімічної та целюлозно-паперової промисловості. Активно функціонує галузь електроенергетики. Проте пріоритетним вважається галузь суднобудування. Сучасні судноремонтні плавучі доки, що випускаються Херсонським заводом «Палада», експортуються до багатьох країн світу. Унікальна технологія безкесонного зрощування корпусів доку на плаву дозволяє виготовляти блоки будь-яких розмірів. Заснований понад 200 років тому, Херсонський морський порт є найстарішим портом України. У жовтні 2014 року відновив свою роботу міжнародний аеропорт Херсон. Степові кургани на Херсонщині. Територія між сіл Давидів-Брід та Дружбівка. Херсонська область. 6-3 століття до нашої ери. Кургани – важлива частина культурного ландшафту Херсонщини. Однак ці історичні пагорби з давніми ритуальними похованнями почали вивчати лише у 18 столітті. Місцеві дослідники стверджують, що лише у місті Херсон налічують щонайменше 100 курганів, які були позначені на топографічних мапах 19 століття. З них лише 5 досліджені, а 15 перебувають на обліку. У степах Херсонської області виявлені кургани бронзової епохи, періодів скіфів, сарматів, готів, доби середньовіччя. В окружності насипу деякі з них досягають 350-380 метрів. Найбільш довготривалі дослідження місцевості проводив археолог Платон Бурачков. З 2020 року на території області, згідно рішення Херсонської ОДА, реалізувалась розробка проєкту створення регіонального ландшафтного парку «Долина курганів». Весна 2022 року. Стародавні кургани, розташовані вздовж автошляхів, активно використовуються для обладнання вогневих позицій військами Російської Федерації. Моніторингове обстеження об'єктів культурної спадщини підтвердило значні пошкодження та знищення історичного ландшафту некрополів на території Херсонщини. Від кордону із Запорізькою областю, село Дружбівка, до кордону
із Миколаївською областю, село Давидів Брід. Локус. Слідами руїн. Стародавні кургани від Давидового Броду до Дружбівки на Херсонщині. Це крайні точки практично області. Давидів Брод – це схід, захід, а відповідно Дружбівка – то вже схід. І зразу ж повертаємося до Давидового Броду, оскільки Дружбівка немає, навколо там курганів немає, це просто вже брали як відправну точку. Не виключаю, що по трасі від Мелітополя, а так, дорогідно, планували, що хтось буде їхати до Каховки, якісь кургани є, хоча, чесно кажучи, особливо я там їх і не пам'ятаю, я там багато років працював, але десь на краю поля, за кілометри поля, там якісь кургани траплялися. Але вони, за виключенням двох великих курганів, Огус і Козел, ті кургани знаходяться, ну, дрібніші, вони вздовж траси, а вже кілометрів за 20 знаходяться оті два кургани-гіганти, які я згадав. От. Цікавіша ситуація, звичайно, біля Давидового Броду. Оскільки це неподалік від Дніпровської переправи, маю на увазі Каховка, Береслав, далі йде у нас Давидів Брод, це вже переправа на Інгульці, і відповідно там стоять потужні курганні насипи з красивими промовистими назвами, ну, найбільші з них – Байдак-Могила, тобто Байдак-Човен. Вірогідно, там якийсь човен, хтось колись, когось в човні поховали, я не виключаю такого. Може, тут, можливо, це було середньовічне поховання, а може трошки раніше. Потім курган з теж цікавою, гарною назвою, мало таких назв на Україні, Біла Гірка. Можна припустити, що там, оскільки є виходи вапняку, то, можливо, каменем було вкладений курган, і він, так мовити, в степу був білого кольору. Це ясно якраз до того, що у нас архітектурний, так мовити, ухил тут має якось бути. І знов-таки нестандартний, зовсім унікальна назва. Ще один курган під назвою Суржина. Справа в тому, що вже повертаючись до... Чи пошкодили ті кургани, чи ні? Я думаю, що ті кургани біля Давидового Броду пошкодили, але ступінь пошкодження ми поки що не знаємо. От, у всякому разі сподіваюся, що як тільки буде можливість, туди відправляться або фахівці з Інституту археології, або ж з Херсонської інспекції. Хтось підійде і подивиться, що там робиться. Чому це треба зробити? Тому що не виключено із попередніх досвідів уже з тої війни, що триває на Донбасі з 2014 року. Відомо було, коли окопами, бліндажами натрапляли на якісь поховання, і так складалося, що там були археологи, і на які поховання були розкопані, і цікаві були, власне, там матеріали. Але ці кургани, скажімо, мене, скажімо, я так більш-менш на них спокійні, тому що вони схожі доби бронзи, і десь під центром там є ключове поховання, яке від цих дій, скоріш за все, не постраждало. Раптом це були кургани скіфського часу, там були б вже й проблеми, оскільки там складні підземні споруди і запуск під насип кургану відповідно води наробить там дуже багато шкоди. От. Ну і там вже тоді страждає не лише сама споруда, а й те, що там начиння, яке ще зберіглося. Хоча і знов-таки більшість курганів давнину пограбовані, а тут, власне, уж така ситуація, що, можливо, десь щось раптом і збереглося. І тому б не хотілося це втратити. Мають бути в зоні уваги кургани великого обсягу. Оскільки це вже великий курган, це означає вже така своєрідна соціальна, так мовити, вже стратифікація. Тобто там хтось був можливий похований. Хоча знов-таки кургани доби бронзи, вони будувалися за іншим чином. Там відбувався процес, скажімо, вбрання бронзу, хтось поховав свого небіжчика, щоб не загубити його там в неозорих степах.
Потім хтось бачив, той курган додавав ще, і так могло б відбуватися до 10, а то й 15 разів. В Східському кургані там інша картина, і його добудовували, але не дуже часто. І відповідно все це, ну, сам наслід кургану, він вливався в те, що вказував на соціальний статус, хто ж у ньому похований. І відповідно, якщо багато різних артефактів в цьому кургані, то звичайно цінність його надзвичайно зростає. Хоча, скажімо, інколи навіть незначні речі можуть для фахівців, так мовити, ну, складати особливу цінність. І чому археологи, ну, нажахані оцим зараз розмахом чорної археології, тому що просто, умовно кажучи, з наших булок вибирають родзинки. Тобто родзинки, я маю на увазі інформацію, ми втрачаємо контекст. Сама річ нам, ну, вона цікава, але вона не така промовиста, як та річ, яка лежить на тому, в тому місці, в тому кургані, в тій точці. От, там багато що може прояснити. І тому просто вже, скажімо, два шляхи у нас є. Якщо курган пошкоджений не дуже, то є сенс там, ну, при можливості бажано дійсно ті всі ями десь трошки загорнути, але з іншого природа зробить все сама. Спочатку буде бур'ян, потім повернеться в нього степова рослинність, і курган собі як стояв, якщо він ще й не ворений був, так і буде собі стояти, вкритий там повилом, або що там таке в них на тих теренах росте. От, але ж коли вже він пошкоджений сильно, то звичайно його треба досліджувати, але я навіть не уявляю собі обсяг робіт, які можуть впасти на долю археологів після всіх цих подій, що у нас відбулися. Слід повертати історичний ландшафт, який він був, а кургани є частиною історичного ландшафту. Але він, крім того, що вони, це історичний ландшафт, який склався, він ще і, ну, насипи великих курганів, це своєрідні резервати от того степу, який у нас майже не залишився. І от зараз ідуть оці дискусії з приводу, а давайте знову зробимо Каховську гідростанцію. Та не треба її робити. Треба, щоб повернулася Велика Плавня, щоб повернувся Великий Луг. І відповідно, хоча б на певних ділянках відродити шматки степу і кургани, як частину тої екологічної, скажімо, ситуації, а вже і історія додасться до того.